Облаштування терміналів, наповнення міського бюджету та підтримка Збройних сил України. Нині комунальне підприємство «Міський торговельний комплекс «Калинівський ринок» прозвітувало про пророблену роботу за 2023 рік. Тож, скільки підприємство вдалося заробити цьогоріч, знає моя колега. Цього року міський торговельний комплекс «Калинівський ринок», як і кожне підприємство, яке працює в умовах військового стану, зіштовхнулося з чималою кількістю пов'язаних з війною проблем. Та попри постійні повітряні тривоги та мобілізацію працівників та підприємців, ринку вдалося отримати 186 мільйонів гривень доходу, з яких 26 мільйонів – це чистий прибуток. За словами Олега Гульпака, за 10 місяців поточного року «Калинівський ринок» сплатив 21 мільйон гривень. Дохід вдалося збільшити за рахунок запуску терміналів. Нарешті завершили процес облаштування автоматичної системи заїзду на великій частині Калинівського ринку, тобто це шостий торговельний сектор, частина там першого торговельного сектора. Це є три термінальні групи по три термінали: заїзд, виїзд, реверсний рух. Ця система терміналів на сьогоднішній день не великий проміжок часу вже працює, але вона нам показала, що вона зможе нашому підприємству давати 90 тисяч прибутку щомісяця в додаткових тих, яких ми не мали до цього. Директор підприємства Олег Гульпак каже, план розвитку на 2023 рік вдалося виконати в повному обсязі. На ринку відремонтували дорожнє покриття, відновили частину сектора. Також облаштували огорожу та зробили пожежні заїзди та виїзди зі сторони Добробуту та вулиці Хотинської. Ми придбали дизельний генератор на 125 кВт. Одразу хочу зайти наперед. Знаю, які можуть бути запитання, даю відповідь – ні, цей генератор не зможе забезпечити всіх підприємців електроенергію. Для того, щоб це зробити, це потрібно було придбати таких дизель-генераторів десятки. Ми продовжили модернізацію електроліній. Ми сюди ж входить так само система відеонагляду, яка постійно модернізується, переробляється, замінюються всі можливі джерела у нас освітлення на малоємні, тобто на світодіодні, або по можливості, щоб зменшити навантаження на енергомережу. Також ринок надав пільгу мобілізованим підприємцям, які боронять державу. За цей рік ми надали понад мільйон пільг. Так само, крім працівників, у нас є велика кількість приватних підприємців, які теж пішли боронити нашу країну. Депутатський корпус на сесії прийняв рішення і дозволив нам надавати їм таку пільгу. Тобто вони закривають свій об'єкт, не оплачують в ньому. Оцею пільгу було надано в сукупній сумі на мільйон за 23-й рік. Окрім того, комунальне підприємство активно допомагає нашим військовим, які зараз відважно захищають нашу державу. 900 тисяч гривень – це наші працівники там щомісяця по можливості, хто має бажання і має можливість, особисто там перераховує, записує свої заробітні плати і перераховує на наше ЗСУ. Це окрім, щоб ви розуміли, це окрім тих 5%, які мають бути, це чисто бажання. Так само колектив наш прийняв рішення в цьому році завдяки нашій профспілковій організації було перераховано на мільйон, було закуплено прилад нічного бачення і тепловізійний, і один прилад тепловізор. Ірина Задорожна, Руслан Бачук, «Тема дня ТВА».